вступили в наш рік. Сімдесятників, я думаю, що це робити. Ну, ви тут посиджу, коли не можна. Шановні друзі, мабуть, я один із тих, який знає Ніну, коли вона ще навіть в школу не ходила. Не можу розказувати молодому поколінню все, що вона витворяла, що вона пішла в школу і почала писати грамоту поезії. Мабуть, це унікальна дівчинська була, вона мала народитися хлопцем. Вона навіть більше гралася рогатками і танками, чим розказувати. Я вам скажу, ми з гарного поліського села, і дякуючи таланту Ніни, про безводне знала країна. Тому що чи це велике село, чи це місто, воно завжди робиться своїми лідерами, людьми, які прославляють його жителів, а Ніна це робила талант, талановита. Завжди, коли родичі читали вірші про безводних, про буряки, про ламки, пробивало сльозою. Я хочу тобі ще подруга, майже заплатиться. Просто я був, в мене була поведінка краща, де мама з татом відправили ті сроки до школи, що я не буду загадувати. А ти вже займалася паузу. Я хотів би подякувати тобі, що нас долі здали не тільки по безбойній школі чи по нашому дитинству, а долі здала і послідні ще роки. Ну так, постійно в цьому світі. У нас була тісна співпраця з митцями, музикантами в області, з обласної філармонії. Ніна завжди представляла своє плече, свій розум, свій талант, коли Вінниччина звітувала на столичних сценах, коли ми в'їжджали на декади великі, ті часи радянські ще по всьому Союзу, потім в часи Незалежної України багато було творчих звітів, і Ніна завжди була поруч. Вона була скрізь. Вона була на всіх любили, як поетів, письменники, музиканти, взагалі творчих людей. Без Ніни, мабуть, не було скільки багато пам'ятних місць на Вінниччині, які б вона підняла з нічого. Вона підняла багато забутих імен. І я щиро дякую тобі за це, що ти писала про всіх, не на всіх, а про всіх. І будеш продовжувати це робити. Ми тебе любимо, я тобі дивлюся скромні квіточки, і я тебе хоч полишав в козлу у пасі на подарок там, то воно наросло там.